25 років тому, буквально в 300 метрах звідси, молодий Ігор Мосійчук зайшов до однієї української відомої журналістки додому, і з того часу змінилося все моє життя. Її звуть Наталка Чангулі. Я думаю, що з сьогоднішнього дня зміниться дуже багато і в вашому житті. І чому? Я бачу дуже багато молоді, якої я не бачив до цього. І це мене дуже тішить. Чому? Тому що коли Дмитро і Ігор починали формувати команду, я досить, до речі, скептично ставився до цього і думав, ну зараз там біля партії є молодь, зберуть цю молодь і буде от таке молодіжне криво. А потім, коли з часом я почав бачити нові акції, нові заходи, і врешті-решт сьогодні побачив вас тут, я зрозумів, що все інакше. Що це нова молодь, нової України, яка зробить нашу державу сильною. Я бачив три революції. Я приймав безпосередню участь в них. І пройшов досить тяжкий шлях. Мабуть, немає в країні жодного політика, який став народним депутатом з в'язничної камери. Він стоїть перед вами. Кожен з вас отримує шанс в лавах молодіжного крила, а в подальшому партії, стати людиною, на яку буде рівняти суспільство, стати членом команди, яку будуть захищати. Я впевнений, що девізом має стати якраз те гасло, яке нам відоме з відомого роману Дюми «Три мушкетера». Один за всіх і всі за одного. От тоді, коли це буде команда, це буде кулак, тоді жодні стіни і жодні перепони не зупинять вас, не зупинять нас. Тут говорили про майбутні вибори і про партію, і про участь молодіжного крила в ній. Я скажу так, нам потрібна армія, нам потрібна партія, армія. І це не означає, що кожен з вас має одягнути камуфляж, навпаки. Програміст має бути програмістом, військовий має бути військовим, юрист має бути юристом. Але це має бути армія людей, заражених, заряджених однією ідеєю. Людей, які бачать мету і, не дивлячись на спротив, до цієї мети йдуть. Яких не зупиняє ні вітер, ні сніг, ні репресії, ні будь-що. Людей, які бачать в собі нову еліту України. Елітою ніхто не називає когось. Коли хтось когось називає елітою, це вже не еліта, це псевдоеліта, квазі-еліта, як Андрій підказує. Насправді, ви маєте відчути себе елітою і ви маєте повести за собою українців. Насправді, ви маєте розуміти, що ви ліпші з ліпших. І що ви маєте нав'язати свою волю, своє бачення українству і суспільству. Тому що будь-яке суспільство, українське, британське, французьке, арабське, будь-яке суспільство – це маса людей. Перетворити масу на націю є вашим завданням, завданням еліти нової України. Зараз те, що ми спостерігаємо, відкидає особисто мене, я знаю, багато хто з вас цікавиться історією, відкидає на 100 років тому. Українська держава, і це не пафосні слова, знаходиться на межі катастрофи. Тому що як 100 років тому гетьман Скоропадський поборював Центральну Раду, а гетьмана поборювала директорія, а директорію розганяв отаман Симон Петлюра, так і зараз. У нас повна анархія, отаманщина. У нас імпотенція влади,
яка не здатна не забезпечити порядок всередині країни, не забезпечити економічне зростання. А найголовніше, ця влада вбиває українців. І вбиває не тільки збільшенням смертності, а й тим, що виштовхує молодь за межі країни. Молодь, яка хоче самореалізуватись, молодь, яка хоче будувати країну, виштовхується. В кращому разі працює на іноземців, використовуючи свій інтелект, а в гіршому стає поломийником, чи прибиральницею, чи Бог зна ким, чи горшки з-під когось виносить і тому подібне. Це є неприпустимим. Глобалісти кажуть, що кількість українців за наступні 10-15 років має зменшитись порядка на 50%. Я вважаю це неприпустимим, і я вважаю це вбивством української нації. Це вбивство можемо зупинити тільки ми з вами, створивши країну рівних можливостей, створивши країну, в якій будь-яка молода людина матиме можливість і матиме шанс на успіх, створивши українську мрію. Коли кожен молодий чоловік, молода дівчина буде розуміти, що в цій країні вона може стати президентом. Це є ключовим моментом, ключовим. Ми мусимо знищити старі квазі-еліти, старі псевдоеліти. Ми мусимо самі стати елітою української нації і повести її до перемоги. Ми не маємо права повторити помилку, яка відбулася 100 років тому, коли 300 ліпших з ліпших пішли під крути захищати державу, а квазі-еліти ділили владу. Ми не маємо права перетворити нашу державу, нашу батьківщину, яку, я переконаний, всі ви любите і пишаєтесь якою, в сировинну колонію. Неважливо, Москви, Вашингтона, Брюсселя. Немає різниці. Ми маємо з вами в 19-му році зробити неможливе. Ми маємо довести українському суспільству, що єдиним українським президентом може стати Олег Ляшко.